Тернопільщина сьогодні поминає жертв аварії, яка трапилась 30 липня під Протошевіцями Луцького воєводства Польщі, за 100 кілометрів від Варшави. Тоді на нерегульованому залізничному переїзді потяг протаранив мікроавтобус, в якому їхали 10 осіб. 9 людей загинуло, 8 з них – мешканці Тернопільщини. Живою залишилась лише 21-річна Марія Мазуркевич із села Надорожні Бережанського району. Сьогодні на будинках і спорудах органів влади, державних підприємств, установ та організацій приспустили державний прапор України. Відповідні зміни внесли і в заплановані розважальні культурно-масові заходи, спортивні змагання, програми теле- і радіопередач. У четвер, 2 серпня, родичі загиблих та потерпілої вирушили до Польщі, а вже сьогодні опівдні родичі разом з тілами виїхали з Лодзя в Україну. Попередньо, по підрахунках, якщо буде все нормально, то вони десь повинні бути з 9 до 11 ночі на границі. Можливо, трошки раніше, можливо, все, бо тому що це є дорога. І зразу ж будуть тіла доставлені безпосередньо до місця призначення. Не в Тернопіль, а по адресному, там, де люди проживали, там, де родичі хочуть їх хоронити, вони будуть доставлені на те саме місце. 21-річна Марія Мазуркевич, яка вижила в польській аварії, наразі знаходиться в лікарні в Лодзі. Її стан задовільний, каже Василь Кравець. Вона знаходиться в задовільному стані, їй зробили ряд операцій. Я думаю, пройде ще певний період часу, який можна буде доставити її на Україну.